від режисера Джеймса Кемерона. Тату, я знаю, що це божевілля. Та я чую її. Звук її серцебиття. Вона дуже близько. І як звучить її серцебиття? Потужно. Повернення на Пандору. Ти не затягнеш нас у свою війну. Чужинець! Ось хто я для них. Я чую тебе. Шлях води поєднує все на світі. І до народження, і після смерті. Це наш дім! Лишайся зі мною. Ти маєш бути сильна. Сильна серцем. Аватар. Шлях води. Лише в кіно. У грудні.